Минуле України – це історія з багатьма голосами. Наша культура розвивалася протягом тисячоліть. Ненька Україна. Сучасна Україна цілком і повністю була створена Росією. Росія прагне привласнити нашу історію та культуру, або ж знищити. Саме тому Росія прицільно б'є по наших історичних та культурних пам'ятках. Церкви, пам'ятники, музеї, архітектурні пам'ятки. Станом на зараз понад 200 різних пам'яток та об'єктів культури були частково пошкоджені або повністю знищені внаслідок повномасштабного військового вторгнення Росії на територію вільної України. Нація – то є її історія і культура. Ми закликаємо світ захистити нашу історію, врятувати нашу культуру від навали російської орди. Українці – гордий, працьовитий і талановитий народ. І саме наша історія та культура роблять нас українцями.